У Дніпрі хлопець освідчився дівчині під час циркового шоу. Так, парубок вирішив здивувати кохану. Допомогли йому це зробити клоуни. Деталі незвичайного освідчення у Наталі Куліді. Настя, сидячи в залі, не підозрює, який сюрприз від Дмитра її очікує наприкінці першого акту. Разом пара захоплено спостерігає за цирковими номерами. Раптом Настя запрошує до манежу. Спочатку вона не хоче, та все ж таки погоджується. Клоуни розігрують жартівливий номер між дівчиною і незнайомим хлопцем. Після цього на арені з'являється Дмитро з букетом троянд. Настя каже, такого не очікувала. Дуже неочікувано. І почуваюся дуже добре. Пара знайома з дитинства, разом вже 3 роки. Були друзями, поки не зрозуміли, що закохані один в одного. Були маленькими дітьми, грали з пісочниці, вона строїла прекрасні замки з піска. Ну, а я був такий от, ламав все время. Так і познайомились. З тих пор от місті, завжди. Пропозицію руки і серця Дмитро готував декілька днів. Обрав таке незвичне місце, тому що цирк – це… Необычно, оригінально. Ну, много людей. Це захватуюче, в першу чергу. За останні 15 років тричі хлопці робили пропозиції дівчатам у цирку. Парень визвався зробити дівчині сюрприз, підготувався, прийшов зарані, договорився. Одні на моєму віку, скажімо так, вже 3. Ми бачили такі події. Ну, дай Бог, це не останнє. Пусть ще приходять, пусть влюбляються. Дмитро своїм вчинком вразив всіх дівчат та жінок, присутніх у залі. Я лично первый раз видела, по телевизору видела, ну очень романтично, понравилось. А очень романтично, очень интересно и необычно для Днепропетровска. Настя та Дмитро задоволені своїми новими статусами – наречена та наречений. Весілля планують на листопад. Наталя Куліді, Олександр Довгань, «Деталі».